Не знову, бачите, що воно крючок. Бачите, від його так і не стоїть. У нього так само, як і для сумки. Рука така. І не відразу так його униз спинити, а треба, щоб він мав момент провалу. Через то воно так перший туди. А тоді ми так, бачите, закругляємо. І з цього треба побачити коло з цього руху. Знову для карти на місцем, щоб держава безпеку. Цей спосіб подобається. На цій зупинці йдемо за спиною і другу спосіб цей передбачає піти від Васіної подальшої атаки. Може, я, бачите, забарився тут. Так що ви ніде не доробіть. Я просто починаю крутити, а Вася згадує, як йому вдається вивернути, щоб не впасти і продовжити битися далі. Вася згадує. Тепер за мене. Бачите, і готовий до другої рукою з кишені. Тепер.
Ось до цих пір ми тримаємо як для кайтинги. Я штовхаю, Вася крутиться, ось воно сама мені попадає. Комірець сам попадає. Тепер звідси треба скоро руку сюди. А тоді центром на місце. Ну і ну так, рука і все не прирвало. Ще один.